Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні вівторок, 26 січня. Це 699-й день анексії Криму. Ахтем Чийгоз, Алі Асанов, Мустафа Дегерменджі залишаться під вартою до 8 березня. Таке рішення виніс Верховний суд Криму. Як повідомив адвокат Ніколай Полозов у Фейсбуці, клопотання про продовження термінів заявила прокурор російської адміністрації Криму Наталя Поклонська. У ході обговорення клопотання Алі Асанов заявив, що в СІЗО слідчий здійснював на нього тиск, вимагав оббрехати Ахтема Чийгоза в обмін на звільнення з-під варти. Але Асанов не погодився. Наступне засідання суду заплановано на завтра, 27 січня з 13 години. На сегодняшнем суде рассматривались ходатайства защиты. В частности, опять о неправомерности рассмотрения событий 26 февраля 2014 года российским судом. Потом заявлялось ходатайство о фиксации видео и фиксации судебного процесса и трансляции его для всех, кто испытывает в этом необходимость. Потому что опять в здании суда собралось около сотни сторонников обвиняемых крымских татар. И большинство из них не смогли попасть в зал заседаний, так как он был в основном наполнен так называемыми потерпевшими. Ходатайства были отклонены, зато удовлетворили ходатайство стороны обвинения о продлении срока содержания под стражей Ахтему Чийгозу, Мустафе Дегерменджи и Али Асанову до 3 марта. По словам адвокатов, судьи отдают явное предпочтение стороны обвинения, и прокуроры, которые участвуют, имеют явное преимущество над стороной защиты, и все это очень похоже на плохо разыгранный спектакль с явно политическим подтекстом. По словам Полозова, он считает, что обвинители лично заинтересованные люди, потому что они имели такую вот небрежность много раз по средствам массовой информации заявлять несоответствующие действительности вещи, например, называть обвиняемых убийцами, хотя суд рассматривает дело о массовых беспорядках, но никак не об убийствах. Підозрюваного у підпалах автомобілів кримського татарина заарештували на 2 місяці. Рішенням Ялтинського міського суду Муєддін Аль-Вапов ув'язнений під варту до 23 березня. За даним звинуваченням були затримані 3 підозрюваних, у тому числі Аль-Вапов. Йому інкримінували умисне знищення або пошкодження майна, вчинене з хуліганських спонукань, шляхом підпалу, вибуху чи іншим загально небезпечним способом. Дана стаття передбачає позбавлення волі строк на 5 років. За інформацією громадських активістів, присутніх на засіданні, 2 затриманих вказали на Муєддіна як на організатора підпалів. Рідні впевнені в невинності Аль-Вапова. Суддя хотів провести засідання в закритому режимі, і рідних довго не пускали до зали засідань. Активісти, які прибули на суд, домоглися відкритого суду. За їхніми словами, у них виникла підозра, що до Муєддіна могла застосовуватися фізична сила, хоча він сам в залі суду заперечував будь-яке насильство. Апеляцію у справі кримського євромайданівця проти ФСБ розглядає 11 лютого російський суд. Про це повідомив у Фейсбуці адвокат засудженого активіста Олександра Костенка Дмитрій Сотніков. Костенка ніби кидав каміння в працівників кримського Беркуту, потрапивши в одного з них, начебто залишив йому синець на передпліччі. Активіст, як стверджують силовики, незаконно зберігав нарізний ствол. При розгляді кримінальної справи Київський районний суд Сімферополя відмовився досліджувати докази тортур і викликати свідків. Олександру Костенку присудили 4 роки і 2 місяці тюремного ув'язнення. Костенко звинувачень не визнає. Його отримують у колонії у Кирово-Чепецьку Кіровської області Російської Федерації. Питання про захист корінного населення півострова буде підніматися в ході міжнародних переговорів в рамках стратегії України щодо деокупації Криму. Як повідомила експерт Українського незалежного центру політичних досліджень Юлія Тищенко, стратегія захисту корінного населення була обрана країною майже 2 роки тому, коли Україна приєдналася до Декларації ООН про права корінних народів.
Так или иначе, украинское политическое руководство, оно вот тему, связанную с правами национальных групп, национальных меньшинств, коренных народов, все время озвучивает. Я не могу точно сказать, значит, будет ли именно тема крымско-татарской национальной территориальной автономии, в каком виде звучать на этих переговорах, но то, что тема прав национальных групп, коренных народов будет в повестке дня, то есть, на мой взгляд, это уже очевидно. Вот, и, по совокупности того, что происходит в Крыму по отношению к крымским татарам, по отношению к украинцам, которые там осуществляют по сути, есть меньшинство в меньшинстве. Эти сюжеты так или иначе, вот связанные именно с этой правозащитной тематикой, они будут на повестке дня. Тем более, что ситуация ухудшается. У Криму перша смерть від свинячого грипу. Чоловік, який був заражений вірусом грипу H1N1, помер в Євпаторії. Раніше повідомлялося, що він приїхав до Криму з Росії. У Криму він купався в морі, що могло спровокувати пневмонію. Як повідомляли собиття Криму, кількість заражених вірусом грипу H1N1, тобто так званого свинячого грипу, на півострові зросла до 13 осіб. Мешканці гуртожитків в Сімферополі, яких виганяють на вулицю, просять притулку в Україні. 2 гуртожитки на вулиці Руській незаконно приватизовані колишнім депутатом Верховної Ради Криму Володимиром Кондратєвим. Люди скаржаться, що їх тримають в постійній напрузі, страху, надходять погрози, фізичних розправ, влаштовують підпали. Мешканці гуртожитків звертаються за допомогою в різні інстанції, але отримували відписки. Якщо влада Криму нас не хоче чути, а Москві все одно, то ми звертаємося до уряду України за наданням притулку. Ми не збираємося жити на вулиці, тому що кримській владі так потрібні, заявили мешканці. Вы вносите регулярно оплату? Да. Да. У вас задолженности нет? Нет задолженности. И все равно вас выселяют? Да, выселяют. Из-за того, что мы пишем в прокуратуру, администрацию города, вот, добиваемся, чтобы общежитие передали Минимущество. Вот, из-за этого нас выселяют. Он откровенно так и говорит, что... Да, он откровенно говорит, у меня большая семья, мне ее кормить надо, а все ваши проблемы мне по барабану. У кримській столиці електроенергія стає дефіцитом. Російська влада міста вирішила, що всі ресторани і кафе з 17-ї години повністю переходять на електрозабезпечення від власних генераторів. Раніше в Сімферополі обмежили рух тролейбусів та вимкнули ліфти у багатоповерхівках. В масиві Кам'янка енергетики проводять рейди і відрізають від електропостачання будинки, господарі яких не мають договору з Крименерго. Через холод в анексованому Криму стали частіше вдаватися до відключення електрики. Напередодні повідомлялося про те, що Росія змінює схему подачі електрики на півострів по енергомосту, через що в Криму почалися енерговтрати. Кримчани будуть платити за воду, навіть якщо кран закритий. Держкомітет з цін і тарифів прораховує впровадження двостранкового тарифу на водопостачання та водовідведення. Як заявив перший заступник голови відомства Юрій Новосад, у будь-якому випадку споживаєте ви воду або не споживаєте, підприємство несе витрати з електрики, по техобладнанню. Працює персонал, який необхідний для підтримки тиску. Після всіх розрахунків і затверджень за новим тарифом кримчани почнуть платити з початку майбутнього року. Крим залишився без автошкіл. Жоден навчальний заклад не пройшов перевірку відповідності навчально-матеріальної бази і не отримав висновки від ГІБДД Росії. Як пишуть російські «Ізвєстія», дозвіл на роботу не отримали також і автошколи в Дагестані, Інгушетії, Карачаєво-Черкесії, Північній Осетії і Чукотському автономному окрузі. Повідомляється, що тепер вони не можуть набирати студентів і навчати їх до тих пір, поки не отримують новий висновок від контролюючих органів. Експерти зазначають, що жителям цих регіонів для отримання прав залишається або чекати, поки в них з'являться автошколи відповідні вимогам Міністерства освіти і науки Росії і ГІБДД Росії, або вчитися і здавати на права в сусідніх регіонах. Без Криму в Україні немає хамси. Через анексію і неврегульовані суперечки про кордон в Азовському морі з прилавків українських магазинів та ринків майже зникла найдоступніша риба – хамса. Російські прикордонники не дають українським рибалкам рибалити в традиційних місцях. У рибалок обмежена територія. Вони не можуть заходити на анексовану територію. Сезон лову довелося закінчити раніше. Адмінкордон з Кримом закритий для товарів. А ввозити хамсу з Керчі
через східний кордон на материк дорого і невигідно. Через це, якщо на українських прилавках хамса і з'являється, то коштує вона як норвезький оселедець. Во время путины, когда ее массово вылавливают, хамса продается в городе по очень низкой цене. Люди ее закупают впрок, и вот пока идут холода, она у них уже закатана, и они ее все едят. Пограничники требуют, чтобы они покинули район. Ну, и рыбаки покидают район, потому что сложится ситуация, что будет неприятности. Народ жалуется, что хамсы нету. Ну, то есть постоянно спрашивают, а будет, не будет. Анексія Криму – страшна помилка, визнав колишній ведучий новин російського каналу НТВ Міхаїл Осокін. Вже рік журналіст не з'являється в ефірі. Каже, не займається новинною літературою. Як він дізнався в інтерв'ю Радіо Свобода, у нього складне ставлення до анексії Криму. З одного боку, він розуміє людей, які вважають, що поява на півострові північного сусіда – це відновлення історичної справедливості, але з іншого боку, це створило масу проблем для Росії. Це було помилкою, сказав телеведучий. Да и вообще я сторонник, как бы сказать, сохранения территориальной целостности государств. То, что было решено в Европе после Второй мировой войны, и если не придерживаться этого принципа, то все начинает расползаться. И тогда, я не знаю, Германия может потребовать Эльзас у Франции обратно, Австрия может потребовать Южный Тироль у Италии. И тогда, например, после Крыма опять-таки японцы опять стали поднимать вопрос про Курилы, а в Германии заговорили о Восточной Пруссии, а в Финляндии заговорили о Карелии. Это ящик Пандоры, который открылся. Это страшная вещь. Поэтому мне кажется, что зря это все было сделано. Новий український кінофестиваль у Брюсселі. У центрі мистецтв «Базар» подивитися молоде українське кіно можна було за 15 євро. Сеанси відбувалися при повних залах, і організатори вже будують плани на майбутній рік. Фестиваль українського кіно у Брюсселі відкрив показ фільму Леся Саніна «Поводир». Брюссельці можуть побачити стрічку Мирослава Слабошпицького «Плем'я», документальні фільми про Майдан, «Гамер» Олега Сенцова. Заклик свободи Сенцову звучав перед кожним фільмом. Західні колеги зазначають, увага всього світу сьогодні прикута до України. Это первый год фестиваля. Мы решили назвать его «Путь к свободе». Это и путь к артистической свободе, как в фильме «Племя» Мирослава Слабошпицкого. Это и путь непосредственной свободы, свободы Олега Сенцова, который является украинским режиссером, который сейчас мотает срок в российской тюрьме. Медиа сейчас сосредоточены на Украине, поэтому люди теперь понимают, что происходит в Украине. Они знают правду, как эта страна пытается спастись, и теперь украинское кино, искусство, музыка начинают быть более открытыми для нас. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Заман». Залишайтеся на АТР. До побачення.